преміум-партнер української прем'єр-ліги. Б'ється дуже і дуже серйозно за те, щоб залишитися у турнірній, залишитися в українській прем'єр-лізі або хоча б потрапити до перехідних поєдинків за право зберегти свою прописку. 14 очок у Минає, 21 матч, на 2 матчі більше і на 3 очки більше у Металіста 19-25. І Минає сьогодні в випадку перемоги порівняється з харківським клубом. І від зони порятунку, від зони навіть перехідних матчів їх буде відділяти всього-навсього один бал. Щодо Полісся, 33 очки, 6 місце, 4 очки від Ворскли і Чорноморця, які на 7 місці, 6 очок від Руха, який на місці 5-му. Ну і Поліссю, звичайно, треба переривати ось цю серію поразок. Більш цікаво, звичайно, спостерігати за тим, що буде робити Полісся. Луї Фернандес віддає передачу на забігання Артему Смолякову, той скидає під удар і перший удар у Полісся. Повз ворота м'яч летить. І перша атака — Олександр Назаренко та Артем Смоляков. Її організували два гравці молодіжної збірної України минулорічного скликання. Ось воно закидання. Смоляков, який у кубковому поєдинку проти Ворскли грав взагалі на позиції лівого вінгера, сьогодні він на позиції лівого фулбека. П'ятої віддає на свого партнера по флангу. Полісся отисне, причому тисне досить непогано. Крушинський, простріл від нього. І забирає м'яч Олександр Кемкін у руки. Тейлор відіграв, здавалось би, рукою. Хороша передача від нього. І класний момент від Артема Козака. Пробивав він. Олівий кут Олександра Кемкіна. Кемкін команду свою рятує. Претензії там у футболістів Минає щодо рішення арбітра. Мовляв, підіграв собі рукою Лукас Тейлора, не зовсім плечем скидав м'яч. Але Козак, ось це класичне зміщення від нього у центр і удар лівою ногою. Тейлор розвертається, повертає м'яч на Артема. Навіть на передачу до штрафного майданчика і забиває Полісся. Забиває Полісся на 9-й хвилині Луї Фернандес. Перший гол в українській прем'єр-лізі для Луї Фернандеса. Футболіста, якого купували з величезними очікуваннями. Футболіста, який дуже класно грав у Південній Америці. Футболіста, який не просто так приходив сюди. Луї Фернандес робить те, що він вміє робити найкраще. За Пуерто Кабейо грав він, в тому числі у цьому сезоні. За Пуерто Кабейо він забивав дуже і дуже багато. Вдається відбитись там зіткнення двох футболістів. І це пенальті у ворота Полісся. А там двоє грали в м'яч одночасно. І тут питання в тому, хто був на цьому м'ячі перший. Так, ВАР перевірить цей момент. Дивимося ще раз, Козак залишається. Тут же і чує вона, ось м'яч долітає до нього. Рішення прийме зараз рефері цього поєдинку, тому що 50-50, як на мене. Скасовує пенальті, скасовує своє попереднє рішення голки рефері цього поєдинку. Пенальті немає. Призупинений цей поєдинок з лет Міга тимчасово, літаючого Міга тимчасово існуючих Збройних сил тимчасово існуючої Російської Федерації. Зібрався, але на добуванні красиво зіграв. Момент з ударом Крушинського. Кемкін зреагував на цей удар. Козак бачить свого опорного півзахисника. Талес Коста, класна передача зараз, і в ближній кут пробиває Еміль Мустафаєв. Як же знаходять і Крушинського, і Мустафаєва на лінії штрафного майданчика ось у останніх епізодах футболісти Полісся. Третій кутовий біля воріт Минає. Ух, який шанс був забити третій гол зараз. Посміхається так трохи іронічно Луї Фернандес, розуміючи, що дійсно це був шанс на класичний хетрик. Скиба помиляється, скиба Луї Фернандес, перехоплення від нього Луї Фернандес, вихід 1-1, і який же шедер від Луї Фернандес. Ще один шанс зробити хет-трик у цьому матчі не реалізовує Луї Фернандес. І ось вона помилка Скиби, який незрозуміло хотів просто підпрацювати м'яч, наступив на нього, ну і Луї Фернандес мав можливість забивати. Ще один удар, удар цього разу від Козака, знову з лівої ноги, зі зміщенням у центр, він не забив і цим способом. Так ось Полісся мало забивати більше.
Козак з м'ячем, хороший прийом, є забігання від Мустафаєва. Козак і знову під ліву пробуває у дальній кут. Артем втретє у цьому матчі. Ми бачимо від 59-го номера Полісся спробу зміститись у центр, пробити у дальній кут. М'яч доходить до Талеса Кошти, той повертає на партнера. Удар і третій гол забиває Полісся. 59-та хвилина. Еміль Мустафаєв потроює перевагу Полісся. Саме він підключився до цієї атаки. І наскільки ж сьогодні працюють так ось ці рішення Сергія Шищенка? Розумію, у Еміля Мустафаєва нещодавно у сім'ї поповнення було. Так, і з цим якраз його і вітають. На жаль, не володіє цією інформацією, але ще раз дивимося, ось така передача, Талес Кошта красиво відповідь віддає, немає офсайду, тому що останнім захисником був там Ярослав Кисіль. 0-3! 0-3 у цьому матчі, без шансів. Тут був Кемкін, звичайно, розстрілював фактично його Еміль. Збутківський з глибини зараз допомагає розігрувати атаки своїй команді, дуже активно працює. Зараз може бути момент для Полісся, удар, Бутківський на добування не встигає допрацювати. Ще один удар і повз ворота м'яч летить. Еміль Мустафаєв мав можливість дубль зробити. Не влучив у дальній кут. Ну, зараз момент і забиває перший свій гол. Устименко одразу біжить за м'ячем. Хороша атака. Устименко дуже багато ось таких передач на забігання давала, але цього разу Олег Кудрик неправильно зрізав кут і дав можливість Устименко пробити у дальній кут. Приспали своїми замінами футболісти Полісся самі себе. Ну і ось він Устименко. Рецок. Навісна передача м'якенька. Бутківський рятує свою команду. Кемкін. Удар голова в голову там. Бутківський на газоні. Дуже-дуже боляче йому. Ну і дивимось ще раз на ось цю боротьбу. Так, кивнув там головою Бутківський. Дійсно влучив вулицею фактично в суперника. Неприємно. Так пробив красиво. Кемкін врятував, але в маківку суперника своєю вулицею. Так реально можна і втратити свідомість у цьому моменті, тому зупиняється гру. Потрібна буде заміна, а замін немає. А замін немає у Полісся. Уже питання, чи зможе він продовжити гру, розбитий нос. Розбитий ніс у Бутківського. Вакула. Удар від Вакули. Який удар, нічого собі. Кудрик рятує команду. Не очікував, напевно, і Кудрик, та й ніхто не очікував, що звідси спробує пробити Вакулу. Розкішний удар від Владислава і летів м'яч під поперечину. Ну а Пилип Бутківський, ми бачимо, без допомоги медичного персоналу Полісся йти не може. Ще один навіс, і здається, навіть там був футболіст Минає на м'ячі. Добивання! Як же шкода, що він не забив. Перший удар, є рикошет і в падінні через себе. Який красивий міг бути гол. Але не влучив у площину воріт з цим ударом. Владислав Самотюк, просто розкішний удар. Навіс, штрафний майданчик і рахунок стає 2-3. Рахунок стає 2-3, Минай. Минай продовжує свій камбек у більшості, реалізовуючи цей стандарт. Такий м'якенький був навіс, здавалось би, очевидно, куди зараз полетить м'яч, але вдається відпрацювати Минаю і граємо далі. Четвертий гол за три матчі. Ну тут просто три футболісти було фактично у місці, куди летів м'яч. За перший м'яч. Тепер те, що найважливіше. Виграються м'яч, футболісти Минає. М'яч у стартовому майданчику, але вдається до кінця допрацювати. Падіння, Олег Кудрик м'яч забиває. Владислав. Вдається виграти боротьбу. Риминяк і Устименко на м'ячі. Тут порушення правил. Порушення правил проти Симотюка. Мовчить свисток арбітра. Ось скидка. Ну так. Здається, кравець вдарив ногою суперника. Ось цієї камери буде видно. Ні, кравець прибрав ногу. Кравець встиг прибрати ногу. Ось дивіться, з цієї камери чітко видно. Дивимось ще раз. І він прибирає ногу. Він прибирає ногу. Він був реально в міліметрі від того, щоб влучити у Симотюка. Але він
Ну, влучив йому трохи по руці, точно не по обличчю. Показує, що нічого не було. Показує, що нічого не було, Ігор Пасхал. Так, вершення був у той момент. Пасхал дасть дограти цю атаку. Ще один навіс. Дуже високо. На виході забирає м'яч у руки Олег Кудрик. І закінчує цей матч Ігор Пасхал. Полісся перериває свою серію з 8 матчів без перемог. І у цьому епічному поєдинку переграє Минай.